Хотів підпалити себе через байдужість влади. Побратими Луцького атовця, який хотів вчинити самопідпал під міською радою, запевняють, що хлопець не мав на меті робити теракт. Кажуть, бійця з позивним «Ганс» обурило рішення міських владців про перенаправлення 5 мільйонів гривень з будівництва реабілітаційного центру для учасників бойових дій на завершення робіт у 27-й школі. Перед тим, як облити себе бензином, хлопець записав аудіозвернення до своїх друзів-атовців, у якому пояснив причину такого вчинку. Коротше, знаходжуся під стінами Луцької міської адміністрації, та яка понеділок не виділила бабки. Коротше, я хлопці, скажу так. Це все паяло. Знаю в таких якихось движеннях, акціях, хнутках, не прямо участь, але я не бачу іншого варіанту, як то, що я зараз планую зробити. Я планую зараз під стінами Луцької міської адміністрації зробити акцію підпалу, самосожження всіх вогнів. Опісля до Луцькради з'їхались екіпажі патрульних, учасники бойових дій, представники деяких ЗМІ тощо. Перший екіпаж вів себе дуже правильно. Вони контролювали ситуацію. Ну, вже там їх почали приїжджати ще. Я не знаю їхньої ієрархії. Ситуація почала втрачати свій контроль. Почали підходити до нього все ближче. Він суперечки вів з ними. І він постепенно просто піднімався і лив. І я казав, людям не піднімайтесь, воно все облито, якщо він чиркне, то будуть всі сходи палати. На прохання друзів не підпалювати себе хлопець відповідав, що може говорити лише з психологинею Оленою Звєрєвою, яка займається реабілітацією бійців. На той час вона була в Рожишинському районі за 35 кілометрів від Луцька. Їдучи до обласного центру, психологиня говорила з Гансом телефоном. Приїхавши під міськраду, вона таки переконала хлопця не підпалювати себе. Я його коли обійняла, я зрозуміла, наскільки велика напруга. Він не міг розтиснути, я зажимаю, зажата рука, а він її розжати вже не може, там де запальничка. Він її шарпає, але він її віддати не може, він вже розплакався, коли мене обійняв. Бо я його просила, останнє, що я його просила, Ганс, будь ласка, я приїду, я тобі маю щось сказати, а далі будемо горіти разом. Зараз Ганс перебуває у психіатричній лікарні, ним опікуються лікарі. Крім того, боєць отримав опіки слизової оболонки через те, що нюхав токсичні випари бензину. Скільки часу чоловік проведе в лікарні, поки що невідомо. Йому 23 роки, у 18-річному віці поїхав на фронт. Рік воював у складі батальйону «Азов».